Побачення за гроші. У Івано-Франківську фінішувала волонтерська ініціатива для збору коштів поранених прикарпатців на Сході. За два тижні аукціону побачень організатори зібрали понад 17 тисяч гривень. Із початкової ставки від 100 гривень за побачення з відомою людиною ціни зросли у багато разів. Ініціативу, яку ми зробили, купи зустріч, допоможи пораненим, виправдала наші сподівання, оскільки зібрана сума 17 700, насправді за дуже короткий термін і, по суті, дуже, як би сказала, заклали мало зусиль для цього. Оскільки це онлайн, використання всього-навсього соцмережі і використання, людей, які мають в цьому місці певний статус і надали можливість нам це організувати. Усього в аукціоні було представлено 20 лотів. З 19 з них купили зустрічі. В основному це художники, журналісти, громадські діячі. Ті люди, з якими цікаво провести час. Самі ж учасники аукціону запевняють, така допомога – найменше, що вони могли зробити для поранених солдатів. Це допомога пораненим, тому для мене це дуже важливо. І я дуже дякую тим людям, які прийняли в цьому свою фінансову участь. Тому що будь-яка допомога зараз дуже важлива. Ми постійно повинні підтримувати тих людей, які на фронті, і тих людей, які поранені, їхні сім'ї, треба дбати і підтримувати. Це дуже важливо. Серед тих, хто закупили зустрічі з відомими людьми Івано-Франківська, підприємці, бізнесмени та активісти. Кажуть, для спільної справи грошей не шкодували. Мовляв, приємно провести час у теплій компанії, водночас допомогти армії. Всі мають йти до одного і до одної мети. Може, мене не брали на війну. Тому і вирішив допомогти. За словами ініціаторів, така акція перша, втім далеко не остання. Вже за кілька тижнів знову розпочнуть аукціон побачень в мережі інтернет.